14 грудня 86-го завершилося будівництво бетонного саркофагу над четвертим зруйнованим енергоблоком. Серед тих, хто ризикував своїм життям та здоров'ям, 731-й окремий батальйон. Спеціалісти з радіаційно-хімічного захисту разом з іншими ліквідаторами відправилися у ядерне пекло, аби зупинити трагедію. Її наслідки, говорять, були відчутні одразу. П'ятий раз їдеш на станцію, починає в горлі першить, кашель починається, ожоги. Якщо відкрита кожа десь попадає, коли з вибросу, ожоги з'являються на тілі. Я приїхав додому, навіть, і тут в мене все, як була рубашка, так і залишились красні п'ятна. Так що чувствується. І постійно сухость в горлі. Не було в нас настоящої одежі. Не було сорбентів дано, щоб люди саме зря не облучалися і потім що не мучились, не вмирали і не чахли. Ви знаєте, Чорнобиль – це іспитання наше. І люди повинні усвоїти, що ми там були не зря, ми були за їх. І хоча висока доза радіації вразила променевою хворобою більшість ліквідаторів, про свій вчинок вони не шкодують. Времена змінюються. И, в общем-то, встает вопрос, поехал бы ли ты второй раз в Чернобыль? Ну, однозначно, я бы сказал, поехал. И самое памятное о Чернобыле – это мне бойовые товарищи. На Сумщині проживає майже 16 тисяч чорнобильців. На їх підтримку діють як державні, так і регіональні програми. Пільгове медичне забезпечення – питання, яким безпосередньо опікується обласна влада. Якщо контрольними показниками Мінфіну на цей рік визначено тільки 642 тисячі на пільгове медичне забезпечення, то депутати обласної ради прийняли рішення про додаткове виділення коштів – це 2 мільйони 251 тисяча. І потрібно сказати сьогодні, що Сумська область після Одеської області займає друге місце по кількості коштів, які припадають на одну особу. Поступово вирішується і проблема забезпечення чорнобильців житлом. Цьогоріч на придбання 11 квартир держава виділила понад 3 мільйони гривень. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ.